Моя батьківщина – це вишеньки цвіт, і верби над ставами, і калина. Моя батьківщина – це мрії політ, це рідна моя Україна. Моя батьківщина – це наша сім'я, затишний куточок і хата. Це мама, татусь, бабця, дідо і я, всі рідні і друзі багато. Моя батьківщина – це злагода й мир, та небо бездонне чудове. Це пісня чарівна, що лине до зір, і дитинство моє світанкове. Моя батьківщина – ліси й поля, від них в нас і радість, і сила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.